ваши дети скажут вам? Ничего, спасибо не скажут. Что вы стояли, это не ее. И что ваши дети скажут вам? Расскажите, что ваши дети скажут вам? Да пусть ответят. Ну, готовий, так? Ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності, місто Київ. Після вчорашнього погрому, інакшим словом це не назвеш, спецпідрозділом «Беркута», тут наразі стягуються люди, лунають різні гасла. Людей закликають іти до Михайлівської площі. Поруч зі мною людина, яка в курсі подій, які трапилися о 4-й годині ранку. Отже, доброго дня. Так, добрий день. Мене звати Сергій, я приїхав з Харкова, я тут знаходжусь зі своєю дружиною. Ми приїхали з Харкова вчора зранку. Що трапилося вночі? Вночі трапилося о 4-й годині ранку, «Беркут» розігнав наметове містечко, побив людей, які стояли всередині, побив жінок, дітей, стариків, хлопців, усіх, хто знаходився тут. Зранку вже влада знайшла в собі, я не знаю, це не можна назвати ні мужність, ні сили, просто я не знаю, що вона знайшла, прокоментувавши ситуацію тим, що люди заважали встановленню ялинку. Я бачив це відео, коли людей просто тягали за волоси, били, стояли машини, карети швидкої допомоги, до них підходили люди, приносили на руках хлопців, дівчат в краї, для того, щоб забрали їх швидка допомога. І швидка каже, ми вже не можемо брати, у нас переповнені машини. І люди, деякі люди боялися йти в швидку, тому що вони не знали, не могли довіряти, що швидка їх не заведе кудись, не завезе кудись, і що вони потраплять в лікарню, а не потраплять, я не знаю, можливо, у нас залишили ще в країні якісь кагебістські установи, або, можливо, катівні, я не знаю. Але те, що ми побачили вчора вночі, дає нам підстави думати, що в цій країні ще існує стільки всього, чого ми не знаємо, і стільки підземних міст, і підземних барикад, і я не знаю чого, що це просто страшно, просто страшно. Але не можна боятись зараз. Я збирався, ми збирались з дружиною сьогодні в другій половині дня їхати додому. Тому що ми були вчора ввечері на Майдані, ми зрозуміли, що акція переходить в якийсь латентний характер, і ми думали продовжувати боротьбу в Харкові на нашому Майдані Свободи. Але коли я прокинувся зранку і побачив те, що відбувається тут, просто у мене скипіла кров і просто я зранку, я не йшов сюди, я біг. Моя дружина пішла зі мною, я намагався її відправити в Харків, тому що я не можу тут почуватися повністю за неї. Я постійно думаю про те, що вона поруч, і я за неї переживаю. Тому прохання, жінки, я вас дуже прошу, як чоловік кажу жінкам, якщо ви думаєте стримувати своїх чоловіків, казати, та не треба, подумайте про нашу родину, у нас же ж маленькі діточки, якраз ці чоловіки хочуть думати про вашу родину. Якщо вони залишаться вдома зараз, то завтра ми просто не впізнаємо свою країну, їм просто заборонять вийти на вулиці завтра, і в дитячий садочок ви не те, що не будете ходити, ви не зможете вийти просто з під'їзду, тому просто кажу на досвіді того, яка розмова у мене сьогодні точилася з моєю дружиною. Зрештою, вона пішла зі мною, але, будь ласка, жінки, не зупиняйте своїх чоловіків. Це час, коли чоловіки повинні бути сильними, повинні показати, що вони сини і браття козацького роду, а не просто якісь, я не знаю, не буду казати поганих слів, просто показати свою силу і волю.